выбодрить она за собачку. Ну, шуга. Мы зібралися піти погуляти. Ну, поки зібралися, сонечко кудись заховалося. Бозі, о, Бозі, ти не замерзнеш, Миша. Зараз. Всім привіт. Сьогодні неділя. Таке було сонечко. Ви подивіться, хто зі мною є. Мія. Привітаюся до нашого глядача. Я не знаю, чи їй буде не холодно, бо вона в мене така дівчинка теплолюбива. О, така краса на дворі, хоч і калюжі, але таке сонечко і так тепло. Я вирішила трошечки з нею прогулятися. Але ви бачили, як вона зраділа. От. Воно хоч і грязно, а грязно на дворі. Ну, ми зараз вийдемо на асфальт. Бачите, яка грязюка. От. Ось ось є тут наші дружочки. Ой, ну куди ти? Що ти тут? Що? Ну, косточка, я тобі поклала. Тут Данія, на що мені та косточка? Як... Тут Мія ось о крихтить. От, якраз прогуляємося, а потім там біля магазину, де собачки. Сьогодні неділя і школа ж не працює, тому вони теж голодні. Я зараз піду, там є магазин. Ми вже заходили з вами в той магазин. І куплю якихось теж маслачків, та, чи може там будуть голови, чи лапи. Теж нагодуємо. Я не знаю, коли я це викладу відео, чи і взагалі, чи я буду його викладати. А вже знаєте, звичка, блогерська ж звичка. Все, що не робиш, все треба знімати. Бо воно не дуже багато подій в житті зараз. Тому якась кожна маленька подія і... Хочеться якось її вам передати емоцію і поділитися гарним настроєм. Ось я трохи далі ще вийду. Для тих, хто не знає, він зайшов, хто перший раз нас бачить, він зайшов на Екомія Лайф. Не дуже гарна картинка буде, бо тут нема чого показувати, ще така грязь після снігу. Сніг розтанув. Я сподіваюсь, що буде не дуже жахливий звук, але скоро я таки придбаю, як це, петличка, мікрофон. І вас, небайдужих до нашого каналу, я закликаю допомогти нам. Якщо кожен, хто захоче допомогти, скине нам на картку трохи грошей, це соромно просить, але це життя і це моя праця зараз. Тому я думаю, я гадаю, що ми того варті, раз ви нас дивитесь, раз ви на нас підписані, то будь-яка сума, хоч 5 гривень, хоч 10, хто може більше, будемо дуже вдячні. Я і Мія. Мія скаже, так, так, я буду теж вдячна, якщо допоможете нам зібрати на мікрофон, тоді я, може, куплю якийсь гарний вже. От. Щось... Погода така налагоджується, знов виходить таке сонечко, але хмарки теж є.
вирішила ще до вас звернутися, щоб ви порадили мені якусь художню українську літературу, але сучасних письменників, яку ви прочитали, яка вам сподобалась. Буду відкривати як книгу українською. От, ну і для того, щоб покращити свої знання, і щоб нас не дуже нас гарно видно, ми йдемо за сонцем. От, на задньому плані собача свадьба. От, думаю, поки що я згадала про книжки українською. Так, перейдемо на ту сторону, щоб йти проти руху. І, може, можливо, якесь кіно. Ну, кіно можна взагалі любе, аби не російське. Я не дивлюся зараз російські фільми, серіали. Я вже про це казала. Я навіть не додивилася «Тригер», мабуть, так називався фільм, який я дивилась до війни. А потім, як почалась війна, там вийшла нова 14-та серія чи 14-та, а їх усього 16. І я так його і не додивилася, я не змогла. І взагалі я намагаюся зараз дивитись серіали у дубляжу українською. От. І сама, бачите, намагаюся, це я зараз тренуюся, щоб краще навчитись вільно розмовляти українською. Там ми проходили, там жіночка стояла і продавала маслачки такі. Там курячі по 15 гривень кіло. Такі, ну, дешеві. Такі я купую по 21 гривні, а це по 15. Звичайно ж, дешевше, я б взяла більше, але ми тільки вийшли. Кажу, так, ну прийдеться повертатись тоді або цією дорогою, та мабуть цією дорогою будемо повертатись. Щоб, я кажу, ви тут ще довго будете сидіти, вона каже, так. Тому повернемося, я так куплю багатенько, щоб нагодувати усіх. Тоді підемо до магазину, отам, бо я тут з лапами з цими ходю, думаю, раптом не буде кісток, так в мене вон тут он. Лапи їсть трохи, хоч по одній лапці дати тим, що біля магазину, бо теж шкода їх. І це відео я, мабуть, викладу сьогодні ж. Хай так, там на каналі вже вийшов один влог, але іще один нехай буде. Раптом комусь захочеться ще нас подивитись. Все, дякую. Вже назад йдемо з Мією, а собаки ось так і бігають. Ці. Так, ось о, таких ми маслаків зараз наберемо собакам. Все, купили 4 кіла кісток, познайомилися з продавчиною. Така гарна жіночка, теж Юля її звати. Юля, Юлю бач. Та якось так розбалакалися. І ще й знайшли собі отак. От. А вона з донькою там продавала. Ще й, бачите, знайшли собі прихильників і підписників. Теж підпишуться, будуть дивитися оцю красоту. Теж такі допомагають тваринам. Теж каже, не скільки продали, скільки нагодували. О, така що ось, бачите, скільки їх бігає. Вони ще біжать. Ну ці, мабуть, сісь. А це особливо маленький такий. А може і нічий. Хто зна. Пошли, іди сюди.
треба поконтролювати, щоб не погризлися. Бо вони обіжають у того Джека. Все, біжуся. Сейчас підем другу. Сейчас даю. И тебе теж дай. Все одно худище. Ну вже наче не так ребра терчать. Вже хоч під кожею видно їх. Так, ну ховаю камеру. Буду годувати. І вам, звісно, теж дам. І вам. Що, Фіня, ти прокинувся, а нас нема, да? Да. Все, прийшли вже додому, прийшли. Щоб усіх уже показати у кадрі. В цьому відео. Зараз і я зайду. Біжи. Біжи, Ньюша. Отака у нас вийшла сьогодні несподівана прогулянка. І відео вирішила теж зняти з вами, поділитись. І дякую вам, що прогулялися з нами. І Мія все прийшла. Зняла оце кінець влогу на дворі. Але там такий вітер і дуже жахливий звук, тому зараз, монтую і прийшлось перезняти останній кадр. Тому ще раз всім дякую і всім пока. І дякую всім людям, абсолютно всім небайдужим до тварин. Я вас всіх дуже прошу, допомагайте їм. Їм так важко, особливо зараз. Хай не так багато, хай трошки. Ну, і якусь трошки ковбаски купіть в магазині, або так теж якісь лапи, косточки. Не проходьте мимо, які, може, десь тварина сидить на зупинці. Ну, або десь по дорозі, ну так само, як і в мене, може десь біля магазину ви побачите. Купіть маленький, хоча б маленький пакетик корму і нагодуйте тварину. Дякую вам всім. Пока.